Дорогі українці, чи отримали ви допомогу від ООН та інших благодійних організацій, таких як Червоний Хрест, ЮНІСЕФ і, звичайно, програма розвитку ООН в Україні? Якщо ні, то саме час це зробити. Рішенням Кабінету міністрів України від 16 квітня 2022 року була передбачена програма про підтримку окремих категорій населення, які постраждали у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. І, власне, по цій постанові передбачається можливість надання підтримки у вигляді грошових виплат. Цією програмою вже скористалося достатньо багато українців, які найбільше постраждали від агресії. Кошти вже переказані на їхні рахунки. Але, як стало відомо, в кінці саме липня місяця до цієї програми може долучитися і інші верстви населення України, які також опинилися в скрутному матеріальному становищі. Отже, обов'язково додивіться це відео до кінця, я розкажу, хто може отримати допомогу, адже зараз суттєво більша категорії населення України може податися і отримати кошти від ООН, кошти від організації Червоного Хреста, а також ЮНІСЕФ. І це зробити досить легко, всього 7 кроків, які відділяють вас від заповнення анкети, яка і надходить через Є-допомогу, саме благодійні організації зможуть вам допомогти таким чином. Отже, поставте лайк, поділіться інформацією з друзями, неодмінно підпишіться на наш канал, адже в цьому відео я розкажу вам, хто може отримати допомогу, а в наступному відео я зроблю окремо, власне, такий досить ґрунтовний розбір, як саме заповнити правильно ці 7 кроків, щоб ви змогли податися на цю допомогу через комп'ютер, не стоявши в чергах в банках та інших, власне, філіях міжнародних організацій, ну, тобто не гаяли свій час. І так, кому ж, власне, хто може звертатися за допомогою і де, головне, де заповнювати, на якому сайті і як заповнювати анкету. Адже для того, щоб отримати цю допомогу, достатньо через на сайті є допомога Міністерства соціальної політики України заповнити досить просту анкету. Силочку на цей сайт я залишаю в описі під цим відео, ви її там можете знайти, і майже кожен із вас зможе самостійно, легко заповнити цю заявку, надавши необхідні дані, і чекати на, власне, перерахунок коштів. І так, якщо раніше, з 16 квітня по кінець липня, отримували допомогу лише внутрішньопереміщені особи, які перебували в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньопереміщених осіб. Особи, які проживали або перебували на тимчасово окупованих територіях, також деокупованих територіях або в зоні активних бойових дій, то зараз, власне, анкету і допомогу можуть отримати і інші верстви населення, які постраждали від російської агресії, а також знаходяться в скрутному матеріальному становищі. Уряд домігся все ж таки від Організації Об'єднаних Націй те, що і решта категорій може подаватися на цю допомогу. До цих категорій зараз належать і пенсіонери України, і особи з інвалідністю, і, власне, і одинокі матері або батьки, а також багатодітні сім'ї. Також отримувачем допомоги можуть бути просто особи з малозабезпечені сім'ї. Можете заповнити цю анкету і інші, власне, громадяни України. Але, щоправда, я так думаю, що ці категорії осіб виплати будуть або меншими, або, можливо, вони будуть здійснюватися в останню чергу. Так, що б хотів би ще зазначити. Звідки беруться кошти на, власне, виплати.
Цей проект реалізований Міністерством соціальної політики України і, власне, гроші надходять від ООН, а також місії Червоного Хреста. Також програми ЮНІСЕФ і Всесвітня продовольча програма ООН та управління Верховного комісаріата ООН у справах біженців. Ось, власне, що потрібно для заповнення цієї анкети? Вам потрібні, звичайно, паспорт громадянина України або інші документи, які ви маєте для підтвердження власної особи, тобто зазначити прізвище, ім'я, по батькові, а також вказати ідентифікаційний номер. Зараз він називається ІПН. Також ви можете скористатися паспортом громадянина України, ID-карткою, посвідчення про постійне або тимчасове проживання, свідоцтво про народження дитини. Також ви маєте зазначити адресу, де ви зареєстровані, та фактичне місце проживання ваше. Мати номер телефону, який вказати в анкеті, і мати ІБАН, ІБАН-код. Це рахунок, який ви можете отримати в банку. Ну, тобто, звичайно, треба вказати рахунок, куди саме буде спрямована ваша допомога. Про ІБАН-код я розповім в наступних відео наших, так що неодмінно підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб нічого корисного не пропустити. ІБАН-код ви можете отримати в банку, де оформлена ваша картка, на яку буде спрямована допомога. Сподіваюся, що моє відео було вам корисне. Бережіть себе, неодмінно переможемо разом.